Сторічну старовинну біблію намагалися вивезти з України. Її виявили співробітники Чернігівської митниці ДФС у пункті пропуску Горностаєвка Терюха, громадянина Росії серед його речей. Складено протокол, книгу вилучено. Після проведення відповідної експертизи, яка встановить її дійсну цінність, справу передадуть до суду. Видання Біблії старослов'янською мовою датоване 1902 роком, повідомляє сектор комунікацій Головного управління ДФС у Чернігівській області.